Ви слухаєте спільний проєкт Радіо Крим Реалії та першого каналу Українського радіо. Крим Реалії. 20 хвилин про головні події на півострові. Вітаю, з вами Олена Римовська і Крим Реалії. У цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Нехай Путін попросить, а Київ подумає. Нові дискусії довкола води для Криму. Води не вистачає для російських колоністів. Точка. Та скільки українських дипломатів лишилося в Росії? Остається одно, нагнітається обстановку. Якщо президент Росії Володимир Путін офіційно звернеться до керівництва України з проханням дати Дніпровську воду в окупований Крим, Київ міг би розглянути такий запит. Таку думку в ефірі телевізійного ток-шоу «Свобода слова» Савіка Шустера висловив радник голови Офісу президента України Сергій Куніцин. Якщо ми хочемо повернути Крим, то ми хочемо повернути вбиту пустиню. Вони пропонували, ми візьмемо в оренду у вас, ми відремонтуємо. Восстановим все насосные станции, покупать по мировым ценам будем и половину прибыли отдавать. И еще какие вы хотите обсудить вопросы, Твеллы, Донбасс и так далее. Разве это не Джокер? Мы должны заставить Путина, Украина, проси воду. Для него это унизительно. И вы считаете, что воду надо продавать? Я считаю, что пусть Путин просит, а потом украинское руководство рассмотрит. Сергій Куніцин – колишній голова Ради міністрів Автономної Республіки Крим та колишній голова міськдержадміністрації Севастополя. Його виступ у Шустера спровокував хвилю критики у соціальних мережах із боку кримчан, вимушених переселенців. Зокрема, з боку голови Меджлісу кримськотатарського народу Рефата Чубарова і активіста кримського Євромайдану Андрія Щекуна. В розмові з Крим Реалії Куніцин зазначив, що висловлене було його особистою точкою зору. Але, за його словами, кримчани потерпають без дніпровської води і Україні треба подумати, як мудро скористатися цією ситуацією. Я руководив Кримом 10 років, я знаю водний баланс Криму, я знаю, що відбувається, я знаю, що там катастрофічна ситуація, особливо степний Северний Крим, особливо там, де хімічні заводи знаходяться. Там солені озера повисихали, там русло каналу все розрушено, там сольові бурі, що 2 роки назад на Титані. Было, это нам звоночек, что может произойти, катастрофа вообще экологическая. Что вы считаете, что я хочу поддержать российскую армию? Я им никогда не прощу, что мне мать похоронить не дали только, я их просто ненавижу. Пусть они попросят и скажут, у нас катастрофа, у нас нет воды. Они же не просят, сейчас нечего обсуждать. А если президент России обратится и скажет, да, как бы у нас критическая ситуация, то это будет другой вопрос. Із 2014 року у Крим не надходить вода з Дніпра. Позиція українського керівництва – поставки відновлять після деокупації півострова. До 2014-го Дніпро покривав до 85% потреб Криму у прісній воді. Однак, за підрахунками офіційного Києва, і за нинішніх умов води для населення півострова достатньо. В уряді України заявляють, готові організувати передачу прісної води у Крим у спеціальних ємностях, якщо міжнародні місії, наприклад ООН, вирішать, що півострів на межі гуманітарної катастрофи. Із вересня 2020 року у низці міст Криму діє подача води за графіком – вранці й ввечері. Водночас підконтрольне Росії керівництво Криму заявляє, що півострів обходиться без дніпровської води, а Москва вже виділила кошти на пошук альтернативних методів видобутку цього ресурсу. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров вважає позицію Сергія Куніцина щодо води неприйнятною. Воду предлагается поставлять на нашу оккупированную Российской Федерацией территорию. Сергей Владимирович или лукавит, или он просто не осознает, что таким как раз образом и размывается принцип суверенности на той или иной оккупированной территории, когда государство, у кого территорию оккупировали, вступает в особые отношения с оккупантом и этим уступает свой суверенитет над территорией. Еще одно. Но мы же понимаем, что Россия очень спешно заселяет Крым своими гражданами. Воды не хватает для российских колонистов. Точка. Для таких объемах аграрного хозяйствования, там рис выращивать и тому подобное, да, действительно воды не хватает. Но воды для бытовых нужд и для питья в Крыму достаточно. Наша задача – удорожить максимально для оккупанта содержание Крыма. Щодо аргументів Сергія Куніцина про екологічні загрози через відсутність дніпровської води, Рефат Чубаров вважає, що це має турбувати передусім підконтрольних Росії чиновників Криму. Если говорить о том, что мы хотим,
чтобы титановый завод продолжал работать с его экологически опасным производством, крайне несовершенным, что ему нужны большие озера, куда надо сливать Днепровскую воду, чтобы не было там испарения, выпарения ядовитых веществ, то, конечно, тогда им надо поставлять воду. Но мы можем сказать российским оккупантам: убирайте оттуда экологически опасное производство, закройте его, и у вас на этой территории, пока вы ее контролируете, будет все нормально. Но тогда мне Сергей Владимирович, наверное, скажет: а где будут работать эти люди, которые живут, допустим, в городе Армянске? Меня в этой ситуации, когда наша территория оккупирована, заботит только лишь одно. Пусть это будет головной болью российских, русских оккупантов. Пусть они думают, а эти люди пусть спрашивают у них. Підконтрольні Росії чиновники Криму визнають, що на півострові значними є втрати води безпосередньо в мережах водопостачання. Близько 50% води втрачається на шляху до споживача. Нині Росія виділяє кошти на ремонт цих мереж та на буріння нових свердловин. Також розглядається варіант будівництва опріснювачів та видобутку прісної води з-під Азовського моря. Водночас, хоч підконтрольне Росії керівництво Криму заперечує потребу в Дніпровській воді, у Сімферополі мають намір позиватися до України через нібито збитки, завдані півострову після перекриття Північно-Кримського каналу. Український політолог Петро Олещук називає ці заяви пропагандистським кроком. Это так же, как и многие предыдущие моменты, это все исключительно с пропагандистской целью. То есть для того, чтобы поддерживать, с одной стороны, среди россиян мнение о том, что мы все-таки правы, и мы вот добьемся подтверждения нашей правоты в каких-то международных инстанциях, это во-первых, ну а во-вторых, продолжать генерировать образ врага со стороны Украины. Згідно з квітневими підрахунками підконтрольних Росії чиновників Криму, нинішніх запасів у водосховищах півострова має вистачити на 8 місяців. Раніше російське керівництво Криму закликало адміністрації приморських міст економити воду, щоб її вистачило для проведення курортного сезону. Ви слухаєте «Крим Реалії». Україна висилає консула Росії в Одесі. Таке рішення Київ ухвалив у відповідь на видворення з Москви співробітника українського посольства. Відносини України і Росії на рівні дипломатії загострилися у середині квітня. Тоді стало відомо про затримання Федеральною службою безпеки консула України в Санкт-Петербурзі, нібито за те, що він намагався отримати інформацію закритого характеру. Незабаром йому рекомендували виїхати з Росії. Після цього Україна вислала у відповідь російського дипломата. У Москві вирішили вислати ще одного українця. Речник МЗС України Олег Ніколенко у коментарі «Крим Реалії» назвав дії Росії провокацією. За його словами, видворені Росією співробітники українського посольства діяли в межах своїх повноважень. Ми це все розглядаємо в контексті тієї ескалації, яку Росія розпочала, починаючи від загострення безпекової ситуації, далі відбувалося масоване стягнення російських військ до українського кордону. Ми бачили, як на російських державних каналах і російські посадовці заявляли ворожу риторику про знищення української державності. Тобто ми це все бачимо, провокації проти наших дипломатів в контексті антиукраїнської кампанії, яка зараз триває в Росії. Нині в російських ізоляторах і в'язницях понад сотня громадян України, яких Київ вважає політв'язнями Кремля. Більшість із них – кримчани. «Крим Реалії» поцікавилися в Олега Ніколенка, скільки співробітників українського посольства залишилося у Росії, а також скільки осіб лишається у складі дипломатичної місії Росії в Україні. В Росії залишається понад 30 українських дипломатів, які працюють і в посольстві Москві, і в генеральних консульствах, і в Санкт-Петербурзі, і в Ростові-на-Дону, і в Новосибірську. Звичайно, наші люди працюють в надзвичайно складних умовах, навантаження на них шалене, але все ж таки дипломати наші зараз справляються з покладеними завданнями, і, зокрема, в тому числі захисту інтересів українських політичних в'язнів. Що стосується кількості російських дипломатів, то їх в Україні зараз понад 60. Колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін восени минулого року сказав в інтерв'ю «Радіо Свобода», що шкодує, що Україна під час його роботи на чолі МЗС не розірвала дипломатичні відносини з Росією. У розмові з «Крим Реалії» він пояснює, такий крок складний. Є багато причин, які зупиняють українське керівництво від ухвалення такого рішення. Я насправді політично дійсно шкодую. Я хотів це робити і проговорював з нашими друзями і партнерами.
це вже не таємниця, проговорював, хто може представляти наші інтереси в Російській Федерації. В стані війни мати дипломатичні відносини – це насправді зовсім неправильна історія. Але з гуманітарної точки зору, з точки зору підтримки українців, ну і, звичайно, політв'язнів і їх родичів, маємо чесно говорити, що під час війни на території Росії постійно знаходиться плюс-мінус 3 мільйони українців. Тому гуманітарна складова є, відбивати її і відсувати на другий план теж насправді нечесно. Рішення дуже непросте. У МЗС України Крим Реалії зазначили, що про розрив дипломатичних відносин із Росією наразі не йдеться. Обмін видвореннями між Україною і Росією триває на тлі дипломатичного загострення між Росією і країнами Заходу. Зокрема, США у квітні вирішили вислати з Вашингтона 10 російських дипломатів. Їх підозрюють у роботі на російські спецслужби. Чехія у квітні повідомила про видворення близько 20 російських дипломатів, підозрюваних у причетності до вибухів на складах боєприпасів у 2014 році і вимагає від Москви подальшого скорочення дипломатичної місії. Росія називає такі дії недружніми. Політтехнолог, колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк, коментуючи ці події, каже, Кремль рухається у бік дедалі більшої міжнародної ізоляції. Шаги роблять, ісходя із якихось внутрішніх потребностей. Здесь можна тільки предполагати, чому Росія так себе веде. Но предположение следующее. Россия очень серьезно попала в ситуацию с Навальным и теперь пытается найти возможности, как сделать так, чтобы и эта ситуация не всплыла. Но параллельно с этим начали всплывать истории из прошлых лет. Естественно, идет ответная реакция. Россия теряет свои позиции. С ней уже почти никто нормально не общается. В этом случае остается одно – нагнетать обстановку для того, чтобы продолжили разговор, показывая свою силу. А тим часом у своєму посланні федеральним зборам у квітні президент Росії Путін заявив, що Кремль воліє мати добрі відносини з усіма учасниками міжнародного спілкування. Водночас він також висловив сподівання, що, цитую, «нікому не спаде на думку перетнути щодо Росії червону лінію. Де вона проходить, додав Путін, Москва буде вирішувати самостійно в кожному конкретному випадку». Далі у програмі. Чим живуть в Україні караїми і кримчаки? Боротьба така определенна, доказати, що ми являємося корінним народом. Довше і дорожче. У Криму ніяк не завершать ремонт набережних в Євпаторії та Коктебелі. У нас побрячки так обиралися по нікобрачній абсолютно процедурі, потім не вибираються. Караїми та кримчаки, так само, як і кримські татари, є корінними народами Криму. Згідно з російським переписом населення окупованого Криму за 2014 рік, на півострові на той момент жили 500 караїмів та 228 кримчаків. Всього у світі їх близько 2000 та 1500 відповідно. У червні 2015-го у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт про те, щоб визнати караїмів і кримчаків корінними народами України. Але донині він не ухвалений. У російському правовому полі на території окупованого Криму караїми та кримчаки також не мають офіційного статусу, але мають свої національно-культурні автономії, тобто об'єднання, через які намагаються підтримувати та поширювати свою культуру, відстоювати свої права. Голова національно-культурної автономії кримчаків Крим Чахлар Дора Піркова розповіла Крим Реалії, що їхнє об'єднання з'явилося у 1989 році. В 2004 году мы создали свой историко-этнографический музей, в котором отражены вся история, культура, быт, язык, религия нашего народа. Вот этим мы и живем. Все эти годы мы сохраняем наше культурное наследие. Что мы для этого делаем? Мы издаем книги по культуре, по истории нашего народа. Мы издаем фильмы о наших выдающихся людях, а также по истории и культуре нашего народа. Проводим дни культуры, общаемся с нашими соотечественниками, которые живут за рубежом. Но, к сожалению, на сегодняшний день язык наш утерян. Язык относится к тюркской группе языков, к урумскому языку, близок к кримсько-татарскому языку. Дора Піркова каже, що об'єднання Крим-Чахлар у російських реаліях окупованого Криму хотіло б отримати статус корінного народу Росії.
Крымский у нас статус есть коренного народа. Народа России еще пока не решен вопрос. Мы надеемся на это, что, получив этот статус, мы будем иметь какие-то более широкие полномочия для того, чтобы изучать свой язык, какие-то проводить популяризацию своего народа. Главное, чтобы у нас была молодежь, были дети, которые хотели бы изучать и свой язык, и заниматься своей культурой. Деякі етнологи називають кримчаків кримськими євреями. Представники цього народу сповідують юдаїзм. У часи Другої світової війни вони постраждали на рівні з єврейським населенням Криму. Нацисти зарахували кримчаків до нащадків євреїв з Італії. Караїмам цієї долі вдалося уникнути. Вони сповідують караїмізм – релігію, що поєднує в собі риси юдаїзму, християнства, ісламу. У 1939 році німецька караїмська громада довела через агентство генеалогічних досліджень, що не належить до євреїв. Нині у Криму функціонує національна культурна автономія кримських караїмів. На їхньому сайті можна знайти привітання з нагоди російських пам'ятних дат, новини про участь у заходах так званої міжнаціональної єдності. Член Союзу караїмів України з Мелітополя Олена Арабаджі розповіла Крим Реалії, що чисельність караїмів зменшується. Если отталкиваться вот этих цифр, а я все-таки отталкиваюсь от официальной переписи 2001 года, когда было зарегистрировано 1196 караимов, я думаю, что сейчас порядка 700 караимов, не больше, насчитывается в целом по Украине. В 1991 году наши родители основали национальное культурное караимское общество в Мелитополе. И вот в институте было записано, что работа общества направлена на изучение, сохранение истории, религии, языка и культуры караимов. Ну, наши старики, они умные люди, они понимают, что такое количество народа. Мы не можем очень трудно говорить о возрождении в численности, но тем не менее сохранить историческое прошлое, культуру, обычаи, традиции. Вот мы поставили задачу. За словами Арабаджі, караїми вкрай потребують, щоб Україна надала їм статус корінного народу. Это, скажем, борьба такая определенная, доказательство того, что мы являемся коренным народом. Почему? Потому что даже самого определения коренного народа четко нет дефиниции, четкое определение. Есть общепринятая практика мировая, это народ, который не имеет государства и долгое время проживает на этой территории. Вот караимы классически подпадают под это определение. Я часто тоже спорю с правоведами, они говорят, что он не сохранен традиционный образ жизни. Но это 21 век, ни один сейчас малочисленный народ в мире не сохранил свой традиционный образ жизни. Надо на реалии смотреть. В українському законодавстві нині відсутнє поняття «корінний народ». Водночас у 2014 році Верховна Рада України у своїй заяві визнала корінним кримсько-татарський народ. У цій самій заяві українського парламенту йшлося й про визнання Меджлісу повноважним органом кримсько-татарського народу. В окупованому Криму наразі Меджліс заборонений. Росія вважає його екстремістською організацією. До перегляду цього рішення Росію закликає, зокрема, ООН. Докладніше про ці та інші події ви можете прочитати на сайті Крим Реалії. Серед об'єктів, у які Росія вкладає в окупованому Криму мільярди рублів, набережні в приморських містах. Однак не всюди ці проєкти вдається довести до кінця. Зокрема, в Євпаторії підрядник отримав на реконструкцію набережної понад 6,5 мільйонів доларів. Але наприкінці 2019-го місцева влада розірвала з ним контракт і тепер намагається повернути ці гроші через суд. Новий кошторис реконструкцією Євпаторії, за попередніми оцінками, може сягнути 26,5 мільйонів доларів. А в Коктебелі реконструкцію набережної оцінили в понад 50,5 мільйонів доларів. У проєкті також змінили підрядника. Нині датою завершення робіт у Євпаторії називають 2022 рік, хоча мали здати у 2019-му, у Коктебелі – 2024, хоча мали відкрити рік тому. Активіст із Коктебеля Борис Яремко розповів Крим Реалії, що поки що роботи нового підрядника на набережній не почалися. Однак, за його словами, місцеві не задоволені проєктом реконструкції. Головна причина – багато коктебельців жили з роботи на об'єктах сфери обслуговування на набережній. З підприємцями немає діалогу. Ніхто не хоче з нами спілкуватися по поводу предоставления компенсації или компенсаційних мест. Потому что те павильоны, которые остаются для торговли сувенирами, это ни о чем. Почему? Потому что у нас очень много объектов общепита. И никто не собирается предоставлять нам никакие места.
Він також нагадав про проєкт будівництва очисних споруд, на які Росія виділила кошти. За словами Яремка, виявилося, що мережа не покриє третину вулиць селища. Окрім проблем у Коктебелі та Євпаторії, минулого року будівництво набережної тимчасово зупинили у Саках. Там теж розірвали контракти з підрядником, який на той момент уже отримав близько 4 мільйонів доларів авансу. Активісти Сімферополя Ілля Большедворов вважає, що проблеми, які виникають на інфраструктурних об'єктах, зумовлені передусім відсутністю ефективних і прозорих процедур. У нас нет никаких незаконных процедур, у нас подрядчики как выбирались по непрозрачной абсолютно процедуре, там без проведения практически торгов, так они и выбираются на сегодняшний день. На сегодняшний день процедуру эту вообще упростили. И у нас практически все подрядчики назначаются Сергеем Валерьевичем Аксеновым лично по процедуре единого поставщика. То есть это выписывается постановление, выбирается подрядчик. Как мы видим, по различным объектам, которые у нас на сегодняшний день точно так же выбрали, по этой процедуре, что строительство ведется как попало и абсолютно ничему это не помогает, поэтому о каких-то причинах, ну, может быть, там не поделились, там что-то там поругались, может кто-то там оказался более там, я не знаю, жадный какой-то или еще что-то. У січні підконтрольний Росії уряд Криму оприлюднив перелік із понад сотні компаній-підрядників, названих недобросовісними. Чи притягнули когось із них до відповідальності, в так званому уряді не уточнили. І це все на сьогодні. З вами була Олена Римовська і вся команда «Крим Реалії». Зустрінемося наступного тижня. «Крим Реалії» – 20 хвилин про головні події на півострові.